нові про судове засідання не з'явилися, про повноваження своєї заяви суд не повідомили. Запис здійснено за допомогою звукозаписного прилади Камертон, перевірено працездатний. Судове засідання відбувається в режимі відеоконференц-зв'язку. Зрозуміло. Так, перше, що ми з вами з'ясуємо? У нас була заміна секретаря судового засідання, замість пана Росіна. Вищенко була справа, що секретар Русанова. Прибуду не мав секретарі, Далі, за цей час, поки ми з вами бачилися, на адресу суду від обвинувачення Лисошанського 10.05 подано заяву, які зазначено наступне. Я, Лисошанський, прошу вас подальше свої засідання проводити в режимі відеоконференції в кримінальному провадженні та повіту. Лисошанський, скажіть, будь ласка, ви свою заяву підтримуєте, ви нас чуєте? Росошанський, заяву свою про проведення судового засідання в режимі відеоконференції підтримуєте? Ви нас не чуєте? Чуєте мене чи ні? Росошанський, ви чуєте нас? Чуєте чи ні? Громчу. Поговорите з тим, ви чуєте чи не чуєте, що я вам питання ставлю? Росошанський, ви слышите нас? Алло. Он вам не слышит. Он нас видит хотя бы? Ну, видит. Не слышит, покажите ему. Росошанский. Я не слышу ничего. О, ну хоть туда. Ви заяву свою підтримуєте чи ні про проведення судового засідання в режимі відеоконференції? Що робимо? Перемо? Слухай, звук включено. А як ми перевіряємо? Ви чуєте мене чи ні? Ми його чуємо, виходить. Що, зробимо технічний перерв? 5 минут, так, так. Ви чуєте мене? Давайте перерву на 5 хвилин. Росошанський, ви нас чуєте? Перезвоните по телефону тому чоловіку, хто встановить зв'язь. Поговорите з ним. Зараз будемо всі розуміти. А він вже адвокати ні слова не скажуть. Треба слух слух. Адвокати сказали, що чує, і він скаже, що чує. Тоді він скаже, що чує. Ну, що ти говори? Ну, так ми їх слышали, але не слухали. Так позже, вон. Thank you.
Я у вас, я у вас, ви з вами. Ну, своє ефко я слышу, по крайней мере. Я зараз говорю, ви не сидите там? Ні, вообще не слышу, у вас мікрофони не працюють. Смотрите, у нас максимальная громкость стоит, это у вас микрофончики не работают. Настраивайте. Нет. Лису Фью вас я вижу, говорит. Видео секрет включилось. А батюшка? Вот, вижу судью, но не слышу никого вообще из зала. Из зала вообще никого не слышно. Вот, у нас все настроено, поэтому там разберутся. Вот именно. А вы нас слышно? Да, не подключу, я так чую. Зал видно, уже видно. Когда судья зашла, перестала слышно. Как это судьи, что ли? То есть вначале был звук, потом, когда зашел прокурор, все зашли в зал, перестал. Я понял, вы не сейчас делали, мама. Может, как-то зацепили проводку? Ну, говорит, что слышно было. Не, ну надо его слышать. Нам уже просто выйти по тех белых, хай пересядут микрофон. Сядьте туда, если не слышишь. Ты слышишь наш сейчас? Разрешался. Дистанційного судового провадження.
Я підтримую їх думку. Ми хочемо, щоб обвинуваченого доставляли до суду. Зрозуміло. Давайте наступним чином вирішувати питання. Щодо проведення сьогодні засідання в режимі відеоконференції. На наступній я послухала вашу позицію. Я заперечую. Які були учасники? Ваша честь, ну, загалом то його провести можна, але, по-перше, необхідно враховувати, що постійно пропадає звук і технічні засоби не зовсім справні. Це може вплинути на об'єктивність розгляду і на інші питання. А по-друге, ну, Росошанський подав заяву про те, що просить в режимі відеоконференції, однак, відповідно до статті 336, вказані відповідні підстави, коли такий судовий розгляд може бути проведений. Ну, я не знаю, чи зазначав він якісь підстави, чому він хоче саме відеоконференцію, чому лінь їхати, чи в нього щось зі здоров'ям, чи якісь інші причини. Тобто, оскільки причин... Будь ласка, чому ви хочете, щоб проводили судові засідання в режимі відеоконференції? Я це певно почуваю. Ваше честь, ну, знову таки, якщо особа себе погано почуває, повинно бути якісь підтвердження. До цього захист подавав попитання про зміну, скажімо так, запобіжного заходу, надавав відповідні докази. Сьогодні доказів ніяких немає, особа просто так просить відеоконференцію. За таких підстав, ну, я, на жаль, не можу погодитися. Я заперечую проти прес-конференції. Я хочу, щоб убивцю моєї дочки привозили сюди. Він здоровий. Наркотики глушив, він був здоровим. І зараз він здоровий. І щоб не було такого, що він тоді сказав, що він нічого не почув і нічого не знає. Так як тоді в той день він 6 часов гуляв, а тоді без чогось 8 убив мою дитину і сказав, що він не бачив. Хай буде тут, щоб усе чув, знав, так. Він, слава Богу, чує, а моя дитина лежить 2,5 роки в могилці, нічого не чує, що я їй говорю. І ще я хочу додати, коли він збив мою доньку, він запевняв, що вона була в якійсь там в сірому одязі, а насправді вона ж була в ярко-червоному пальто. Сьогодні я на це судове засідання приніс ту одежу. Я не знаю, чому вона залишилася в мене, чому вона не попала... Так, ви заперечуєте? Заперечую, звичайно. Я повинен живий звук чути. Розуміло. Так, то буде знов сіре. Він не бачить, ми вважаємо, що клопотання, заява Росошанська підлягає до задоволення, оскільки дійсно вказує про те, що стан його здоров'я не дозволяє бути присутнім в судовому засіданні і просить проводити судовий розгляд в режимі відеоконференції. Сторона потерпіла вказує про те, що нібито не надавалися докази щодо стану здоров'я. Ну, насправді це не так, оскільки суд робив запит до слідчого ізолятора і надійшла інформація про те, що він страждає на тяжкі захворювання, зокрема на такі, як це розпечінки, гепатит С. Ну і підтверджувати в кожному судовому засіданні таке тяжке захворювання, я вважаю, що це є недоцінно, оскільки насправді на сьогоднішній день наш підзахисний не видужав від такого тяжкого захворювання, гепатит С, ну, взагалі за декілька тижнів неможливо вилікуватись. Тому вважаю, що саме його заява підлягає до задоволення. Бачите, він транспортабельний і може свободно привозитися сюди. Мене не питають, чи я можу, чи я здорова їздити і все таке. Я їжджу, бо іде засідання по моїй молодшій дочці. Так що він цироз, це не значить, я роблю в цьому відділенні, це не значить, що він не транспортабельний. Він має... Ваша честь, моя думка така, я вважаю, що сьогодні воно повинно розглядатися, не повинно розглядатися судовий розгляд, тому що, напевно, скоріш за все, сторона, представники потерпілих не знають про те, що
завтра спливає срок тримальних підвартів за шансом. Якщо зараз не відбудеться це судове засідання, і вони захочуть його послухати завтра, то сьогодні вночі його можуть випустити з тюрми. Це перше. По-друге, я вважаю, що наступне судове засідання, він нам потрібен здоровий глузд для того, щоб він сидів під час допиту свідків, і, можливо, він надавав якісь свідчення, запитував свідків, які я буду викликати. Тому прошу от сьогодні судове засідання, яке він буде добре чути про те, що я звернусь клопотання про продовження тримання під вартою, мене таке клопотання підготовлено. В подальшому я прошу, щоб він забезпечував мою участь і він був присутній. Якщо вони не знають про те, що спливає строк тримання під вартою, то їх цей. У зв'язку з тим, що прокурор повідомив, ви свою позицію сторона потерпілих не змінюєте щодо сьогоднішнього лише суду. Його зараз відпустять. Змінюю. Хай прокурор. Свідків то немає, а як його без свідків? В частині розгляду утримання під вартою не згодні. Ви підтримуєте думку прокурора? Ми підтримуємо думку прокурора. Наша позиція не може йти в розріз з потерпілими, тому... Сьогоднішнє судове засідання, в зв'язку з тим, що закінчуються строки тримання під вартою, ми проводимо в режимі відеоконференції. Наступні судові засідання у Сошанці буде доставлятися в комуні. Відеоконференція більше не проводиться. Так, далі. Нам прокурор нагадав по структурі. Хочу нагадати, на сьогодні ми викликали трьох свідків. Пам'ятаєте? Які у нас є відомості? Вони не з'явилися. СМС-повідомлення. Свідки Гусаревич. Є розписка, знає про те, що ми викликали на сьогодні. А свідок Новікова отримала смс-повідомлення про розгляд справи. Що стосується свідка Амбрашкіна? Матеріали справи, коли раніше ми наносили ухвали про привід, наявні рапорта працівників поліції про те, що Амбрашкіна знайти неможливо, знявся він з реєстрації в 2014 році за тою адресою, яка наявна в матеріалах справи, і відомостей про нього 9, що з ним, як його знайти, де перебуває, у нас немає. Що тоді в такому разі свідками будемо робити? Я просто хочу розглянути всі повертання, бо наразі кіма. Маша, в мене ще будуть окремі питання, то як ви завершите, я хочу попросити. Якщо він бажає. Але вони не касаються до того свідку. По свідкам, ваша честь, я вважаю, що необхідно запитати, викликати наступне судове засідання свідка Гусаревича і свідка Новікова. Якщо немає можливості, технічної можливості викликати Брашкіна, то немає сенсу. Крім того, я повідомляю, що зараз я сам їздив на цю адресу, яка була вказана Брашкіна, для того, щоб вручити цю повістку, тому що це було покладено на мене. Але на цій адресі його не було. Наскільки свідка Брашкіна, сторона обвинувачення, по суті справи так зрозумів, що знімає цього свідка, тому я вважаю, що недоцільно подальшому викликати цього свідка для допиту. Щодо свідків Новікова і Гусаревича, дійсно, вони з'являлися в судових засіданнях, але судові засідання були зірвані через дії потерпілої сторони. Тому я вважаю, що сторона обвинувачення, відповідно до статті 23, зобов'язана забезпечити присутність свідків сторони обвинувачення судового засідання. Тому ми будемо сподіватися, що на наступне судове засідання ці свідки будуть якось забезпечені. Судове засідання, нарешті їх допитання. Ваша честь, я наполягаю на доставку свідка Брашкіна, викликую судове засідання свідка. Вважаю, що його покази є необхідними, тим більше, що покази під час допиту, які він давав 27.12
2016 року, запис цих доказів Трачина, я вважаю, що він давав покази, які викривали злочинну діяльність Росошанського, в тому випадку, що він перебував, ті обставини, що Росошанський перебував у стані наркотичного сп'яніння. Просто не потерпіло. Скажіть, будь ласка, у вас є дані, де знаходиться даний свідок Амбраски? Ні, я вважаю, що після вбивства Ірини Ноздровської, він зрозумів, що з ним можуть також розправитися, він через то змінився. У вас дані є, де його можна знайти? Немає. Я попробую знайти, ну, як? А можна покласти, якщо він був такий ухвала, так каже про те, що начебто підмінені покази, якісь покази, якщо ну, немає таких даних, каже, представник потерпілих каже про те, що він взагалі зараз вказує таку недовіру органам прокуратури, тому що я вас запевняю, що ви, ну якщо я його не знайшов, ви ну, 100% не знайдете. Тому просто ну, я не зрозуміла, на що це робиться. Ну, можна покласти саме на представника потерпілого, от на цю саму особу, покласти доставку Абрашкіна на наступне судове засідання. Ну, тут у нас є така, що до компетенції адвоката входить те, що просто чинити перепони в судовому засіданні. Тобто, якщо прокурор каже, підтверджують, що немає Абрашкіна за цими адресами, ну нема взагалі. Нема. Представник потерпіла каже, що я його там, його треба знайти, де його знайти. Так, ну, він сховався. Просто так взагалі позагалям. Треба попробувати, я не кажу, що... Я ж вам кажу, я ж кажу, ваша честь, що я пробував. Ви мене теж зрозуміли. Міністр апартіна не потерпіла. Ми приводи виносили, у нас є рапорта. Ми прокурора неодноразово зобов'язували забезпечити явку свідку. Ми його шукали, розумієте? Якщо у вас його відомості, де знайти, хай в будь-якому районі. Це пропозиція. Ну, якщо цього свідка ми будемо ще тривалий час розшукувати, то, мабуть, доцільно змінити міру запобіжного заходу. Нашому підзахисту не можна його шукати, не так потерпіла сторона, і шукати тут 10 років. Ваша честь, треба звернути увагу на те, що Абрашкін не є медичним експертом. Тобто його покази будуть, в принципі, не відрізняються від того, що він казав на досудовому слідстві. Що да, він каже, що начебто з його слів Росошанський перебував в стані наркотичного сп'яніння. Він ну, не досвідчена особа, він не є експертом. Тому прошу відхилити в цьому. Це клопотання, ваше клопотання щодо залучення, я просто не знаю, це клопотання. Щодо обов'язкової присутності саме Абрашкіна наступного судового засідання. Ну, я вважаю, за недоцільним. Це не вирішувало питання, коли встановили порядок і обсяг дослідження доказів по справі. Саме сторона потерпілих заявляла про допит даних свідків, наскільки я пам'ятаю. Ми вжили всіх заходів для того, щоб їх знайти. Значить, я так розумію, ухвали про привід ми зараз не ставимо питання. Прокурор зобов'язується на наступне судове засідання забезпечити явку двох свідків. Так, ваша честь. Гусаревич і Новиков. Так. Якщо вдасться представнику потерпілого знайти, зв'язатися, принесете нам будь-які дані про те, де ви знайшли Амбрашкіна, ми теж будемо раді його допитати. Зрозуміло? Зрозуміло. Можна так, слово. Так, зі свідками з вами вийшли. Можна слово. Слово. Чому ми так добиваємося, щоб цей свідок Абрашкін був представлений на судове засідання? Я пояснюю. Тому, що цей свідок давав дуже важливі для сторони потерпілих, давав посвідчення у двох... Я зрозуміла, потерпіли. Як ви так наполягаєте, то, будь ласка, візьміть і пошукайте його. На жаль, не перебувайте. Я не служба розіска. Я не служба розіска, я потерпілий. І я в повному праві вимагаю, щоб цей свідок був. Тому що його... Знаєте, будь ласка, анкетні дані. Ми виносили ухвалу, його шукали. Є рапортаж, ходили, нікого немає. Хорошо, а те, давайте так. Його шукали, його знайти не можуть. У його є останні показання, які дуже відрізняються від попередніх. У попередніх показаннях він стверджує, ось його, я вам зачитаю, ось його показання. А що клопотання? Ні, підождіть, послухайте. Значить,
Неразборчивая речь, тупой рассеянный взгляд, дерганный агрессивный. Когда махал руками, у него были нарушена координация движений, как будто ему выкручивали. Я не надам вам, бо я не маю такої можливості. І ми не можемо встановити, у нас відомостей немає. Тоді треба... Тоді треба прийняти до уваги ці попередні показання, які він давав слідчому Попадюку. Ми будемо приймати це рішення. Так, ми приймемо до уваги, я буду наполягати на цьому, що ми приймемо до уваги покази свідка Брашкіна, який він, в яких він вказав про те, що начебто Росошанський син, з його слів, як не маючи медичної освіти, він не має медичної освіти, він був в пригніченому стані, потім в збученому стані. Ми будемо враховувати цей факт. Свідка ми вирішили. Так, що ми ще клопотання про долучення речових доказів до матеріалів кримінальної справи. Почекайте, а у нас зараз що? Стадія клопотань? Ну, я вважаю, що... ви прийняли клопотання. А ми на стадії допиту свідків зараз. Ну, так, а я хочу, щоб долучили речові докази. Ваша честь, якщо вони не пам'ятають про те, що тримання під варти закінчується особа, яка обвинувачується в тяжкому злочині, про що може йти мова? Ну, скажіть, будь ласка, ну... Це просто якийсь жарт. Ваша честь, я прошу прийняти моє клопотання, я хочу його оголосити. Дайте, будь ласка, представник дані клопотання, зараз на стадії клопотання. Я вам не надам слово після допиту. Будемо вже... Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. Так, щодо продовження строків тримання, прокурор. Ваша честь, у нас є письмове клопотання, можна зачитати? Будь ласка. Клопотання про продовження строку запобіжного заходу вигляді тримання під вартою. У Буковському суді триває судове засідання за обвинувачення Лисошанського Дмитра Юрійовича в чині кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті 286 Кримінального кодексу України. До судового слідування встановлено, що 30.09.2014 року близько 8 години водій Лисошанський Дмитро Юрійович, керуючи власним технічним складом автомобіля ДЛОН з ліцензійним номером АА2456РІ, рухаючись проїзною частиною вулиці Вербова в селі Демиді Вишгородського району Київської області в напрямку виїзду до автодороги міста Київ, місто Овруч, допустив на спередньої правової частини керованого транспортного засобу пішоходу Сапатинська Світлана Сергіївна, яка рухалася вказаною проїзною частиною. Власник дорожньої транспортної пригоди Сапатинська Світлана Сергіївна від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці подій. Станом на даний час обвинувачення Росошанського органу запобіжний захід вигляд тримання під вартою, строк якого закінчується 24 травня 2018 року. Водночас ризики, передбачені статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, існувати не перестали. А саме те, що у разі обрання судом іншого запобіжного заходу ніж тримання під вартою, Росошанський може в подальшому переховуватися від суду, що призведе до затягування розгляду по суді, також впливати на потерпілих та свідків шляхом залякування та погроз. Також прошу суд врахувати той факт, що стороною обвинувачення зібрав достатні доказів щодо причетності останнього скоєння вищевказаного злочину. Він ніде не працює та не працював. Репутація Росошанського також не викликає довіри. Він постійно перебував у полі зору правоохоронних органів, навіть притягався до кримінальної адміністративної відповідальності. Під час, коли він не перебував під вартою, його знайомі влаштували сварку та фактично побиття племінниці загиблої Анастасії Анастасовської, хоча будь-яких доказів щодо причетності останнього до цього у сторони обвинувачення зараз немає. Враховуючи викладене та керуючи статтями 36, 177, 178, 183, 199 і 150 Кримінального процесуального кодексу України, прошу задовольнити клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Росошанському Дмитру Юрійовичу, подане прокурором відеопрокуратури Київської області Тедеєвим Казбеком Павловичем, та продовжити строк перебування стану під вартою на 60 днів. Прокурор Тедеєв. Все. Можна подати. Ми підтримуємо клопотання прокурора, але ваша честь, коли прокурор зачитував клопотання, треба уточнити, де пропадає Росошанський. Чи він чув текст клопотання? Росошанський, я де мені? Я тут, я слухаю. Ви чули клопотання, ставиться питання про продовження строків тримання вам під вартою, яке щойно було оголошено прокурором? Так, чув, погано чув. Ще раз зачитати, якщо це буде. Просто він нагнув. Він добре чує. Хто має вам оголосить? Чи ви почули його зміст? Я почув. Ви почули зміст. Тут прийде час запитувати вашу думку, я запитаю. Так, прокурор, зрозуміло, сторона потерпіла. Ми підтримуємо клопотання прокурора, ризики
не уникли, вважаємо, що потрібно продовжити срок тримання під вартою. Підтримуємо прокурора. Підтримуємо. Вважаємо, що клопотання прокурора не обґрунтоване, не мотивоване. Посилання на те, що нібито наш підзахисний може переховуватись, ну, по суті, є надуманим. Насправді наш підзахисний визнав провину, він всі факти, які вказані в обвинувальному акті, визнав, він розкається у вчиненому, а тому він, як ніхто в цьому залі судового засідання, хоче, щоб ця справа нарешті завершилась справедливим, об'єктивним, неупередженим вироком суду. Тому переховуватись йому, ну, сенсу жодного немає. Щодо впливу на свідків, також прокурор не дивив цей ризик, оскільки досудове розслідування закінчено, свідки всі, ну, крім Гусаревича і Новікової, допитані. Ну, справа в тому, що Гусаревич – це слідчий, і впливати, ну, жодним чином на нього, я вважаю, що не під захисним не зможе. Щодо Новікової, ну, також на наступне судове засідання вона буде допитана. Щодо погроз, які нібито можуть мати місце, то, ну, насправді сторона обвинувачення не довела, що мій підзахисний може якимось чином вплинути на потерпілих. І в самому клопотанні прокурора зазначено про те, що прокуратура, сторона обвинувачення, не має доказів про те, що нібито якийсь стався інцидент з дочкою. Я не вказував, що він обвинувачений там, просто є факт. Факт є, але ми вважаємо, що всі факти повинні підтримувати з доказом, оскільки цей доказ цього факту сторона обвинувачення не надала. Співпадіння не беруться до уваги в кримінальному процесі. Тому я вважаю, що необхідно змінити запобіжний захід, враховуючи в тому числі і стан здоров'я. Наш підзахисний страждає на тяжкі захворювання, необхідно врахувати, що тривалий час він перебуває під вартою більше 3 років. І практика Європейського суду, зокрема, вказує про те, що якщо людина страждає на тяжкі захворювання, необхідно, по-перше, в найкоротший термін розглядати ці кримінальні справи, не те, щоб вони затягувалися з чиїсь вини і розглядалися роками. І необхідно змінювати запобіжний захід на інший, щоб забезпечити в тому числі лікування особи, яка підлягає кримінальному перегляду. Я хочу сказати честь. Ви кажете, що його, щоб йому арешт дати. Домашній. Вже домашній. Його батько вбив мою другу дочку. Який може бути домашній арешт, коли там сімейство убійств, мої діти лежать в сирій землі. Хай померне мені дитину, і я сьогодні відкажуся одну й другу. Він хворий, а мої діти лежать в сирій землі. Мої діти, в мене внуки сиротами ростуть. Я не знаю, що робити з ними. І боліють. І теж хворі, я їй хожу по цьому світі, тому що треба піднімати моїх внуків. Одні 18 років, як у лікарні воно возимо. На нервній почві вона заболіла, і внук 6 років. Зрозуміло. А ви кажете, арешт під домашній. Так. Сідай, все. Значить, я хочу що сказати. От адвокат Рослошанського заявляє, що він осознав і так далі. Осознав і взяв машину, викрав із стоянки, яка судом заарештована. Це називається осознав. А машина якраз і є весь доказом. Це осознав. Це осознав, що після цього всього вони вбили мою другу дочку. Це осознав. Давайте ще під домашній арест. І ще є кого вбивати. І ще є баба моя і я. Убиває хай іще нас. Яка ваша думка щодо клопотання про продовження вам строків тримання під вартою? Я заперечую. Погано почуваю себе, якщо на домашній арешті.
А моя дитина гарно почуває серед землі. Одна і друга. Гарно почуває одна і друга, яку ви вбили. Гарно почувають вони. Понімають серед землі. Та йому то хорошо. Он там ні курити, ні п'єт. А печоночку потрішу в тюрмі. Верни мені дітей, я тебе сьогодні відпущу. Верни! Він погано почувається, а ми гарно почуваємося. Діти сиротами остались, і дві дочки красуні лежать серед землі. Ми гарно почуваємося. Суддя пішов, суддя пішла на перерву. Мені цікаво, поліція України не може знайти одного чоловіка, який спрятався. Он що, где тут прячеться? Просто переїхати з цієї квартири. Навіть в цьому є таке протиріччя. Тобто вони не можуть навіть свідка знайти. Вони просять відпустити Розташанського. Може втекти на другий день, і вони його ніколи не знають. Вони навіть не можуть свідка знайти. Тобто вони радять самим потерпілим ще, які вбиті горем, шукати свідка. Тобто немає оцю професіоналізм поліції, професіоналізм прокуратури, професіоналізм суддійської системи. Тобто там самі повинні шукати потерпілим. Дуже часто адвокати там і Розташанського. Розташанського Петра додому, що не буде він визнати, він втече, може втекти на другий день. Якщо не можуть свідка знайти, хто буде шукати Розташанського.